Слава Насті. Всім доброго дня або доброго ранку для тих наших учасників, учасниць, які знаходяться у Північній Америці. І ласкаво просимо на нашу панельну дискусію річної конференції в Вербах. Сьогодні наша панель присвячена питанням міжнародній системі прийому біженців, яку можемо її реформувати та змінити на краще. Наша дискусія є частиною конференції, а загалом присвячена діалогам периферії. Тож, що ми намагаємося зробити, це загалом, звісно, зважаючи на питання, які сьогодні є актуальними для українського контексту, для тих, хто до нас приєднався, ми також разом з цим намагаємося вступити в діалог з іншими частинами світу. І питання, яке є важливим не тільки для України, але й для інших країн, а зокрема для країн глобальної периферії. Мене звати Анастасія Рябчук, я є професоркою соціології в Києво-Могилянській академії, а наразі також зараз співпрацюю з Школа антропології Оксфордського університету Британії. Я буду модерувати сьогоднішню дискусію. Ми її розрахували приблизно на 90 хвилин тривалості. Будемо використовувати англійську мову, але у нас є синхронний переклад українською мовою. Для тих із вас, хто зареєструвалися на участь і приєдналися до нас у Зумі. Ну і також хтось нас дивиться зараз онлайн на YouTube або через Facebook-сторінку. Також ласкаво просимо, ми вас не бачимо в Зумі, але ми раді, що ви до нас приєдналися. Оскільки у нас є сьогодні переклад, велике прохання до всіх наших спікерів, спікерок сьогодні говорити повільно і після якихось важливих тверджень робити невелику паузу, аби перекладачі встигали перекласти те, що ви кажете українською. Таке у нас прохання і помог. І як я вже зауважила, сьогоднішня дискусія розрахована на 90 хвилин. Ми будемо її намагатися приводити, не дотримуючись такої чіткої формальної структури, хоча, звісно, ми підготували презентації і підготували, також я знаю, наші спікерки виклади своїх презентацій, але ми дамо вам слово для кількох вступних ремарок, а тоді обговоримо також, можливо, ремарки та запитання від нашої аудиторії і заохочуєте кожен наших спікерок перебувати в діалозі одна з одною. Якщо ж у вас є якісь питання або коментарі, шановні учасники і учасниці, ласкаво просимо, задавайте їх, пишіть їх у чат. Вам не потрібно чекати, щоб презентації всі завершилися. Ви можете, власне, під час презентації свої запитання відправити в чат. Я буду бачити всі ці коментарі. І тоді, коли ми дійдемо до частини запитань-відповідей у нашій дискусії, я їх озвучу. На жаль, немає можливості вести живу дискусію із тими, хто до нас безпосередньо приєднався. Тому ми обрали такий формат. У нас є це віконце запитань-відповідей у Zoom в чаті. Сподіваюся, що формат зрозумілий. Ну і кілька слів про наших сьогоднішніх спікерок. По-перше, я хотіла би сказати, що Айман Сейфадділ з Судану, на жаль, ми дуже розраховували, що вона з нами поділиться своїм досвідом з африканського контексту. Вона, на жаль, не приєднається. Вона щойно сьогодні нас попередила, що, на жаль, вона себе надто погано почуває. Бажаємо їй швидкого видуження, але з нами її сьогодні не буде. Ну і Ольга Бізікова, ще одна із наших сьогоднішніх спікерок у першій частині, так би мовити. Вона захворіла на ковід, вона присутня тут, і ми їй вдячні, що вона все ж таки знайшла в собі сили приєднатися, але вона буде працювати без камери, і крім, можливо, кількох ремарок, якими поділиться з нами письмово, вона не буде брати участь активної у дискусії.
На жаль, ми вступили в сезон грипу та інших респіраторних захворювань. На жаль, це вплинуло на нашу сьогоднішню програму. Але ми раді вітати Руслану Козієнко, яка є соціальною антропологиною, співпрацює з Центральноєвропейським університетом у Відні. Також Айше Чалар, яка теж є соціальною і культурною антропологиною в Віденському університеті. І Елізабет Каландан, яка є географкою і працює в Індіанському університеті в Блумінгтоні, США. Отже, ласкаво просимо на нашу дискусію. І аби розпочати, власне, сьогоднішню розмову, я б хотіла би почати із короткого вступу. Ви бачили це все в описі події, але кілька слів про те, що ми хочемо сьогодні проговорити. Ми, як організатори, редактори журналу «Спільне», разом з усіма вами. Звісно, ми хочемо почати із питання стосовно українських біженців і біженок, які перемістилися через війну, зокрема, повномасштабне вторгнення Росії наприкінці лютого минулого року. Ми знаємо із дискусій і розмов з активістами і дослідниками, які вивчають питання біженців та переміщених осіб, що, як виглядає, є асиметричне прийняття і прояви гостинності стосовно українських біженців. Є країни, є випадки, коли їх приймають більш радісно і готовно, ніж біженців з інших країн, а це стає підставою для конфлікту. Та і країни Європейського Союзу дуже часто висловлюють занепокоєння у зв'язку із, власне, таким привілейованим ставленням, привілейованим становищем українських біженців. Система прихистку загалом, попри те, що вона приймає свідомість українських біженців, також показує певні проблеми, які стосуються прийому біженців загалом в усьому світі. Ну і це, власне, п'ята дискусія в рамках нашої конференції, яка присвячена міжнародній системі прийому біженців. Ми хотіли би, зокрема, сфокусуватись на таких питаннях, як і чому відрізнялися умови прийому біженців з України та розміщення біженців з України та інших країн, яку частину допомоги біженцям і шукачам притулку взяла на себе держава, а яка частина лягає на плечі громадянського суспільства та діаспори. Це питання є актуальним не тільки в українському контексті, але й в інших контекстах. Бо, як ми знаємо, достатньо значна частина допомоги надходить не від держави, а від інших акторів, хто вони і яка саме частина допомоги лягає на їхні плечі. Також серед наших питань дуже важливе питання – це розбудова солідарності між переміщеними людьми з різних країн. І також, чи може досвід українських біженців стати прецедентом для реформування, для змін, можливо, навіть радикальних міжнародної системи прийому біженців і розміщення біженців та переміщених осіб. Отже, такі питання ми хотіли би запропонувати нашим учасницям. Вони, власне, над ними подумали наперед і запропонували певні свої міркування з цього приводу. Ми почнемо із Руслани та Айша, які презентують своє дослідження, присвячене прийняттю українських біженців в Австрії. Отже, власне, про це вони нам розкажуть, але також, можливо, деякі теоретичні зроблять відступи, контекстуалізують це питання в інших контекстах. Айше, Руслане, слава вам. Ви можете з нами також поділитися екраном. Так, дуже дякую за цю можливість долучитися до вашої конференції. Я не впевнена, наскільки лаконічно нам доведеться нам вдасться дати відповідь на ці запитання. У нас менше сьогодні учасників, тому часу буде трошки більше, не хвилюйтеся. Добре, спасибі. Отже, якщо ви бачите слайди, дайте мені знак. Чудово. Отже, ми спробуємо поговорити про всі ці чотири запитання, які ви задали нам. Ми покладаємося тут на
наше дослідження інфраструктури прийняття і розміщення переміщених осіб з України у Відні. Цей проект було започатковано Інститутом гуманітарних досліджень у Відні. Ми проводили польову роботу в Відні з липня 22 по вересень 23 року. Зокрема, ми проводили інтерв'ю з українськими переміщеними особами, представниками різних суб'єктів, залучених до надання допомоги. Це урядові, неурядові організації, громадські ініціативи. І ми також дивилися на дані і спиралися на спостереження, на відповідні програмні документи, політичні стратегії, матеріали преси. Слайди видно, так? Це другий слайд зараз на екрані. Так, чудово. Отже, ми хотіли би розпочати із наступного. Сьогодні дуже часто говорять про масову хвилю українських біженців у зв'язку з війною. По-перше, це пов'язано з масштабами. Це дійсно велика хвиля, найбільша в країнах Європи в часів Другої світової війни. По-друге, відбулася імплементація загальноєвропейської директиви про тимчасовий захист. І це впливає на сприйняття і аналіз того, як уряди, громадянське суспільство розгортали свою допомогу. І оця аура винятковості, а також начебто преференційне ставлення до українських біженців, власне, з цих причин важливо до цього випадку підходити не як до виняткового, а дивитися на нього у відношенні до інших випадків застосування тимчасового захисту, розглядаючи також розмивання системи міжнародного захисту загалом і вивчати потенціал розвитку солідарності. Тобто, у своїй презентації ми поговоримо про перше, друге, четверте задане нам питання, а тоді, тобто ми обговоримо прийом та поводження з українськими переміщеними особами, зокрема на прикладі Австрії, про роль держави та громадянського суспільства, скажемо, а також про наслідки всього цього для системи міжнародного захисту. А тоді Айша повернеться до питання про розбудову солідарності. Отже, почнемо із наступного. Коли ми говоримо про ставлення до і статус тимчасового захисту українських переміщених осіб, слід відзначити, що директива про тимчасовий захист була запроваджена в 2001 році після війни в країнах колишньої Югославії, і вона прилічує основні гарантії і права, але не вказує рівень забезпечення чи механізм реалізації цієї директиви в державах ЄС. І в результаті, коли її вперше було імплементовано на початку березня 22-го, європейські країни і Австрія теж мали достатньо велику свободу дій в тому, як саме вони її реалізовували, цю директиву про тимчасовий захист. В своєму національному правовому контексті вирішували самі, як забезпечувати і якою мірою доступ до ринку праці, соціальних послуг, житла і інших сфер. У цій ситуації існуючі схеми процедури надання притулку, управління вимушеної міграції, також історична спадщина управління переміщеними особами, виявилися дуже важливими у формуванні поточної практики. Австрія, зокрема, зосередилася перш за все на формуванні політики згідно своїх загальних підходів до міграції, зважаючи на специфіку федерального державного устрою і взагалом політична ситуація в країні. Вирішальним фактором для тимчасового захисту в Австрії стало рішення включати переміщених осіб з України в систему базового догляду, або німецькою це називається Grundversorgung. Це така система, запроваджена на початку 2000-х років для базового забезпечення шукачів притулку протягом періоду розгляду їхньої заяви про надання притулку. Що стосується допомоги, яка надається в рамках цієї системи, наразі вона дає право на грошову допомогу в розмірі до 260 євро на місяць для дорослого і допомогу на проживання до 330 євро на сім'ю або місце в організованому закладі проживання. В останньому випадку, коли люди живуть в якомусь колективному центрі і їх там також, наприклад, годують, готівкову виплату знижують до 40 євро на місяць, і, власне, така ситуація з українцями теж. Люди, з якими ми говорили, з великих ГО, припускають, що умови в системі цієї базової допомоги і низький рівень підтримки визначено політичними намірами
які полягають в тому, аби перешкодити потенційним шукачам притулку від звертатися за власним статусом шукача притулку в контексті загального антиміграційного напрямку політики уряду. Це інструмент у процесі надання притулку, це система базового догляду, і вона має особливості, які суперечать статусу тимчасового захисту. По-перше, ця система перешкоджає доступу до ринку праці, оскільки навіть цю скромну допомогу вона ставить в залежність від відсутності доходу вищого за 110 євро на людину на місяць. По-друге, система забезпечення в рамках цієї системи розроблена для шукачів притулку, які переважно розміщені в організованих колективних центрах, гуртожитках, і вони обмежені в своїй мобільності існуючими правилами процедур надання притулку. Тим часом, з перших днів, абсолютна більшість українських переселенців у Відні і в Австрії загалом розміщувалися приватно у якихось помешканнях, що надавалися їм безкоштовно або за різні за рівнем види плати. Якщо ми говоримо про траєкторію прибуття переселенців з України, то вона відрізнялася від траєкторії прибуття. Це теж впливало на специфіку ситуації. В Австрії традиційно, як в 2015 році, потенційних шукачів притулку зустрічали на державному кордоні представники федеральної землі, а далі розподіляли по федеральних землях різних. У 2022 році громадяни України, оскільки вони мали право на вільне пересування через безвізовий режим, безпосередньо прибували до Відни потягами, автобусами або автомобілями, власне. І це поклало непропорційну вагу, тягар і відповідальність на місто Відень, яке, однак, приймало на свої плечі цей тягар через значну задіяльність громадянського суспільства. Суттєва роль, власне, громадянського суспільства і надзвичайна солідарність стали домінуючим способом управління потоком українськими переміщеними особами у Відні і фактично також в інших місцях в Європі. Нерівномірний ландшафт великих НОО, низових організацій, окремих волонтерів – це мало вирішальне значення для негайного прийому, надання необхідної допомоги, розміщення та інформації. Надмірна залежність від громадянського суспільства загалом відповідає ширшим глобальним тенденціям надані соціальних послуг, тобто це активна діяльність, ну, волонтеризація, але таке залучення громадянського суспільства слід також розглянути у зв'язку з існуючою системою в Австрії. В австрійській системі надання притулку існує давня практика, яка полягає в тому, що федеральна земля передає підряд надання допомоги шукачам притулку неурядовим організаціям, аутсорсить їм цю роботу. Наші співрозмовники знову підкреслюють, що держава не готова до напливу біженців, не бажає спиратися на свій досвід роботи з попередніми хвилями вимушеної міграції і знаходити довгострокові рішення. Деякі рішення, які постали після 2015 року, було демонтовано впродовж наступних років, і така неготовність держави в лапках виглядає в такому контексті стратегічною чи хронічною. Навіть після того, як шок початкового періоду прийому біженців минув, надмірна залежність від громадянського суспільства залишилася, і це зробило ситуацію нежиттєздатною, несталою, бо виснажуються доступні ресурси, виснажується і скорочується кількість волонтерів. І пропозиція приватного житла з часом зменшилася, і не з'явилося жодного сталого житлового рішення або схеми підтримки для господарів в Австрії. І як реакція на наплив людей, фактично ми говоримо про покладання на різні спеціальні короткострокові схеми і тактики, і маємо дуже короткий горизонт планування. Цей ситуативний підхід і ставлення до масового напливу, як до чогось безпрецедентного, також призвів до основного привалу другої лінії, другого етапу прийому, тобто надання необхідної підтримки в середній довгостроковій перспективі. Короткострокові рішення були додатково виправдані риторикою короткої війни і видавання бажаного за дійсно, ніби біженці скоро повернуться до України. В результаті люди, які проживали у приватних помешканнях, були покинуті на призволяще, змушені були покладатися на власні ресурси, особисті зв'язки, мережі підтримки, щоб забезпечити собі навіть продукти
першої необхідності, оскільки вони мали чекати багато тижнів, щоб отримати свою першу щомісячну допомогу, а потім отримати виплати раз на 2-3 місяці. Цей підхід до управління вимушеними переселенцями характерний не тільки для прийому українців, це загалом історична модель того, як Австрія ставиться до великої кількості переміщених осіб, які прибували, наприклад, ще в період холодної війни. Австрія себе позиціонувала швидше як такий перехідний центр, а не місце кінцевого призначення. Тобто система створена як таке місце транзиту, не прибуття, не йдеться про прибуття, про точку прибуття. Тож багато людей змушені були прийняти рішення виїхати з Австрії назад в Україну або в інші країни переїхати, а ті, хто залишилися, мали розробити для себе низку стратегій подолання, аби підтримувати себе в довгостроковій перспективі через недостатній рівень допомоги. Їм доводилося залучати додаткові джерела підтримки, як, наприклад, пошук різних форм доходу в Австрії або в інших місцях, грошові перекази від близьких людей, заощадження, житло, яке надається безкоштовно або за ціною нижчою за ринкову, різну гуманітарну допомогу вони також використовували. Незважаючи на те, що прийом людей з України був відзначений безпрецедентними виявами солідарності, їхня ситуація у Відні продовжує характеризуватися багатьма труднощами, вразливістю, і надмірна залежність від громадянського суспільства призводить до низки проблем, і в довгостроковій перспективі вона не виглядає сталою, стійкою, якщо не буде запроваджена систематичною державною підтримкою. Ситуація вихідців з України в цьому сенсі не виняткова, але вона викриває вже існуючу напругу і динаміку системи, яка визначає прийом приміщених осіб в Австрії загалом, і яка стала більш очевидною в сенсі її провалів та недоліків. І ще наше четверте питання. Нам потрібно зменшити масштаб і подивитися уважно на випадок українців та європейського тимчасового захисту в контексті структурних факторів, які сприяли реалізації тимчасового захисту, і подивитись на зв'язок з іншими історичними та географічними прецедентами тимчасового захисту. І ще подумати про засоби поширення, розповсюдження цих режимів, і що це означає для системи міжнародного захисту. Зараз прийнято говорити про тимчасовий захист як про ознаку преференційного ставлення до українських переміщених осіб, на відміну від расової дискримінації, які піддаються інші мігранти. У зв'язку з цим ми вважаємо важливим підкреслити роль структурних факторів, які передавали та сприяли прийняттю рішення про застосування статусу цієї власне тимчасової допомоги, тимчасового захисту. Один із таких факторів – це роль того, що дослідники називають юридичними зв'язками чи взаємозв'язками, тобто це існуючі раніше режими вільного або спрощеного перетину кордону між країнами і як вони формують політичні реакції на масові напливи. Подібно до ситуації сирійців, Туреччині, венесуельців, в Латинській Америці, це стосується і громадян України, які з 2017 року мають безвіз. На додачу, тимчасовий захист часто, хоча не завжди, запроваджують в тих регіонах, які вже мають відносно інтенсивну трудову міграцію, і тож вони, по суті, ці механізми тимчасового зв'язку продовжують і розширюють ці зв'язки мережі. Так було з українцями. Щоб далі розкрити те, що часто видають за преференційне ставлення до українців в країнах ЄС, важливо не розглядати цей випадок як винятковий, а розташувати його у зв'язку, подивитись на нього по відношенню до інших режимів тимчасового захисту, які теж поширилися у відповідь на масові напливи біженців. Наприклад, це прийом венесуельців в Латинській Америці, оскільки більшість країн регіону запропонували їм тимчасові механізми захисту для регулювання перебування. Ці схеми, навіть якщо було вибрано, навіть якщо існуючі регіональні угоди та національне законодавство потенційно дозволяли і венесуельців вважати такими, на яких поширюються більш постійні форми міжнародного захисту. Так само з Туреччиною. Туреччина запровадила режим тимчасового захисту для сирійців, які
втікали від війни. Європейська директива про тимчасовий захист спирається на прецедент тимчасового захисту запроваджених окремо європейськими державами під час воєн у колишній Єгославії. Вона являє собою спробу формалізувати і гармонізувати правила тимчасового захисту в ЄС. Тобто рамки тимчасового захисту, а не форми міжнародного захисту, стають дедалі поширенішим інструментом для боротьби з масовим напливом біженців, також у тих країнах, які ратифікували конвенцію 51-го року. Статус тимчасового захисту зазвичай передбачає право на легальне проживання в країні, безпосередній доступ до ринку праці і деяких форм соціального забезпечення, сюди входить медичне обслуговування. І надається на груповій основі, має обмежений час дії. Ці відмінні риси відрізняють такі статуси від міжнародного захисту. Держави запроваджують ці механізми тимчасового захисту як альтернативу міжнародному захисту і водночас зберігають сферу міжнародного захисту достатньо обмеженою, уникають її розширення разом із відповідними правами та довгостроковими гарантіями, тобто вони не поширюються на великі групи прибульців. Формально тимчасовий захист не має ставати заміною міжнародного захисту, але на практиці він часто функціонує таким чином. Зокрема, це стосується випадків, коли не передбачено переходу до більш постійної форми захисту та законного перебування в Україні. Запровадження тимчасового захисту часто виправдовують як засіб для пом'якшення тиску з боку системи прийому, яка перевантажена масовими заявами про прохання надати притулок. Але це може стати домінуючим рішенням без чіткого шляху до довгострокового перебування, як сталося в випадку українських біженців в ЄС. І ще, враховуючи неоднозначність самого поняття такого масового припливу, ситуацію легко можна почати представляти як кризу, виняткову ситуацію, коли існуючі інструменти не приносять користі. Такий погляд служить для обґрунтування введення та встановлення тимчасового захисту і приховує періодичний характер масових переміщень людей, применшує потребу в більш довговічних рішеннях. На відміну від міжнародного захисту, стандарти та гарантії тимчасового захисту не закріплені на міжнародному рівні, вони є тимчасовими за своєю природою, що робить їх більш привабливими для національних урядів. Крім того, як ми вже казали, формулювання директиви ЄС є достатньо амбівалентними, неоднозначними, загальними, що дає ширший простір для можливих тлумачень національними урядами. І внаслідок цього, дійсно, реалізація тимчасового захисту – це політичне рішення на розсуд національної держави, і тому вона є особливо вразливою до нових інтерпретацій і швидких змін. І тут я хочу передати слово Айше. I think it is better. I'm old-fashioned. I don't have the PowerPoints. Okay, first of all, thank you very much. Добре. По-перше, дуже дякую за те, що дозволили представити нашу роботу і мати цю дискусію і отримати зворотній зв'язок від вас. Ми дуже раді виступати на цій платформі. Дуже дякую. Тож я зараз насправді хочу підкреслити ключові моменти, деякі з того, про що говорила Руслан, але також підвести це під тему нашої сьогоднішньої дискусії на спільному, а також вивести все це на питання солідарності, що є надзвичайно важливим. Що я хотіла підкреслити, що те, що є дійсно спільне підґрунтя для солідарності і для нашого концепту. Що ми показуємо, це те, що попри те, що є надзвичайна гостинність до українців, є певна расова преференція, а застосування тимчасового захисту було застосовано, враховуючи вже існуючі системи тимчасового захисту в ЄС та Австрії.
Так чи інакше стосується тимчасовий захист, та враховуючи вже наявні можливості і підходи, і важливо розуміти, що немає якогось переходу від тимчасового захисту до постійного захисту або постійного перебування на території країни. Це те, що ми встановили на основі нашого дослідження в межах Австрії, але треба розуміти, що такі ж умови і в інших країнах. Тобто потрібно розуміти, що українці не можуть змінити свій статус, і це ставить їх в надзвичайно таку чутливу позицію, особливо в довготривалій перспективі. І такі ж позиції є інші українці будь-де в світі, які підпадають під тимчасовий захист. В цілому, якщо бути частиною тимчасового захисту, то це, по суті, розмиття системи міжнародного захисту, тому що дійсно є розмиті мережі, є розмите бачення і є розмиті бажання допомогти країн. Ми бачимо в тому, як це відбувається. В Австрії ситуація відрізняється від Німеччини, хоча є певні однакові підходи. Водночас і дійсно є деякі расові упередження, різний спосіб того, як забезпечується захист для людей з різних рас. Вивчається дійсно різний підхід для того, щоб встановити можливі результати для того, щоб різні люди могли б застосовувати тимчасовий захист щодо себе. Насправді так, це не добре, що є якісь преференційне ставлення до людей, вихідців з різних країн. Якщо ми застосовуємо солідарність і соціальні цінності, якщо ми дійсно в нашій групі поділяємо ці цінності, то треба застосовувати єдиний підхід, єдине бачення до різних груп мігрантів, біженців, осіб, які шукають прихистку. Адже все це працює в такий спосіб, що перешкоджає солідарності різних груп біженців, і така категоризація може мати певні наслідки. Перш ніж орієнтуватись на різні географічні вихідні дані і також те, як різні країни надають різні преференції різним людям, нам потрібно шукати щось спільне у людях, які шукають прихистку для того, щоб долати нерівність. Це означає, що потрібно виходити поза наративи того, що європейські країни мають якусь незвичайну позицію, спільну позицію, і треба долати те, що є якісь преференції до специфічних груп, окремих груп. Тобто треба враховувати умови конкретної групи. Чому я так акцентую на цьому? Тому що це дійсно такий підхід, який ми бачимо, що люди, які були переміщені з України до Європи, подібне ми бачили десь щодо сирійців та інших вихідців. Але коли ми про це говоримо, про те, що була прихильність країн ЄС до певних біженців у 22-23 році, ми не говоримо про те, що є тимчасовий захист, наданий сирійцям в Туреччині, так само мав місце. Тобто потрібно розуміти, що, можливо, ми бачили, що в Туреччині був цей підхід, що так, вони говорили, це люди тієї ж релігії, і ми готові їх прихистити. Дуже важливо акцентувати на
спільних цінностях, спільних основах, на тому що раса, етнічність можуть дійсно вибудовувати той образ, який однак має наштовхати виходити за цю виокремлення в межах певної раси, тому що потрібно треба враховувати умови кризи. Криза, вона дійсно може мати місце, враховуючи певний простір. Тобто дуже важливо розуміти, хто власне визначає, що таке криза, і звідки виходять біженці. Треба враховувати певні зв'язки з певною локацією. Якщо відбувається велике переміщення населення, наприклад, з Сирії в Туреччину, це не визначалося як криза, принаймні в 12-15 роках, коли мільйони людей насправді були переміщені. Такі переміщення визначалися як криза лише після 2015 року, коли ці люди в набагато менших кількостях почали переміщуватися в Європу. І тоді це оголосили ніби як кризу біженців. І не лише в Європі, але й поширилось на інші регіони, зокрема в Туреччині, тоді це почали називати кризою. Ось що я називаю небезпекою. Є небезпека того, що щось вважатиметься надзвичайною ситуацією. Дуже важливо заперечувати ось таку надзвичайність, оскільки вона перешкоджає коректній політиці щодо біженців. Потрібно дійсно задумуватись про солідарність, чи може бути солідарність ознакою контрполітики до існуючої політики. Є трансформаційна політика, нам потрібно діяти разом для того, щоб боротися за спільні права, що зазвичай називається процесом комунінгу, тобто спільного підходу. Ми говоримо про те, що є якась фрикція, але є взаємодія між різними групами. Так, це не так просто, це конфліктно, але різні групи починають працювати разом і виробляють спільний проект, спільне бачення, водночас підтримуючи багато різних альянсів і союзів, враховуючи стать, юридичний статус, етнічність, будь-що. Таке успільнення – це не так щодо знищення відмінностей, розмивання відмінностей. Воно акцентує на тому, щоб різні групи могли пов'язати, знайти зв'язки між собою для того, щоб діяти разом. Ось що я хотіла підкреслити в моїй частині доповіді. Якщо ми говоримо далі, то дійсно від спільних дій і вчинків, від спільних слів, можемо дійсно розвивати солідарність. Це буде зростання солідарності, зростання Європи, де всі люди будуть політичними суб'єктами. Тобто такі процеси успільнення, вони і ті союзи, які будуть утворюватись, вони будуть надзвичайно важливі для соціальної справедливості, для нової політики, яка б поширювалася поза історичними розподілами, які б категоризували різні групи, ділили людей на різні групи, і тоді б людей вивчали в межах таких розподілів. Звичайно, ми повинні думати і діяти поза розподілом на мігрантів та немігрантів, так би мовити, місцеве населення. Це дозволяє нам вибудовувати солідарність більш об'єднуючу. Тож, діючи разом,
в межах питань переміщених осіб може бути основою для генерування не лише трансформативного бачення суспільства, але й, власне, дружніх стосунків, нової соціалізації між абсолютно різними переміщеними людьми. Ми не повинні говорити, що є біженці, мігранти та люди, які шукають прихисток. Є різні люди, які отримують прихисток, але вони всі мають певну схожість. Тобто нам потрібно узгоджувати спільне бачення для того, щоб забезпечувати можливість проживати для людей, які є переміщеними. Це буде важливим кроком. Ви думаєте лише, щоб переміщені особи з України, із Туреччини, або десь у Венесуелі, або в США. Це важливий крок для того, щоб поставити собі запитання щодо того, як розірвані зв'язки між людьми і між чинними політиками. Тому я і хочу говорити про солідарність як про контрполітику. Ось така гегемонія насправді полягає в створенні зв'язків та розірванні зв'язків. Якщо ми говоримо про осіб, які шукають прихисток, осіб, які не шукають, їхній юридичний статус не важливий. Але що важливо, це абсолютно безкінечне поширення цього уникання політичного розірвання зв'язків. Ось тому ми говоримо про термін переміщення особи, а не інший термін. Тому що ми хочемо показати, що категорія переміщених осіб щодо українців є доволі умовною. Ми підкреслюємо, що викривлення особливого статусу для того, щоб позначити переміщених осіб з України, це такий підхід, на основі якого працює гегемонія. Це якісь надзвичайне викривлююче бачення. І ось так працює гегемонія. Це все приховує зв'язки і можливість для їх створення. Тож, ті галузі, які насправді пов'язані, видаються не пов'язаними. Тож, солідарність полягає не так в тому, щоб приймати те, що вже є однаковим, а в тому, щоб розробляти солідарність на основі відмінностей. І це буде нова вихідна точка для контрполітики, для бачення нового суспільства і нової політики на основі того, що ми не дійсно бачимо в межах кількох приміщень людей, кількох потоків біженців. Я зупинюсь тут і, можливо, передам слово пані Вольці, але Вольга насправді ж у нас хвора на ковід, тому дамо їй можливість перепочити. Дуже дякую, Руслана Таїше, за вашу надзвичайну презентацію. Я дуже рада, що у нас було більше часу, і я змогла почути всю цю інформацію, всю цю теоретичне підґрунтя вашої роботи. Я зараз хочу передати слово Елізабет Дан. І я знаю, Елізабет, що я вам говорила, що не треба готуватись до якоїсь довгої презентації. Тут у нас був PowerPoint, але, Елізабет, не турбуйтеся, не було обов'язково. Ми всі максимально консервативні в цьому плані тут, і в будь-якому разі ми очікуємо від вас просто коментарів про вашу роботу. Просто розкажіть. Ну, ніколи не чула б ідеї ще нічого іншого, ніж щось глибоко продумане. Тож я почну говорити про ту роботу, яку я виконувала з Івоною Клішевською з Варшавського університету. Далі я розкажу про підходи щодо
вимушених мігрантів, коли почалася війна. Перше, що я почула, це було те, що українські біженці, ось тут я кажу це слово в лапках, біженці, українські біженці, вони наповнюють Жешу у Поланді. Місто на сході Польщі. Звісно, я максимально швидко побігла до кордону Польщі та України. І з Івоною ми провели там кілька тижнів, і ми працювали в великому транзитному центрі. Це була будівля, колишній склад для прикордонної торгівлі. І його перетворили на точку, де могли поспати тисячі людей. Тут було понад 50 тисяч людей, які переходили кордон постійно, щодня. Їм потрібно було їжа, можливість відпочити. Аж дійсно була масивна волонтерська солідарність. І вона та я дуже зацікавились з тому, як це все працювало, як це відрізнялося від стандартної гуманітарної системи реагування, яка зазвичай реалізовується мережею країн, націй, а також міжурядових інституцій, як ОТО, а також міжнародних громадських організацій. Як вказала Анастасія, міжнародна система допомоги насправді розвалилася під час української кризи. Дуже дивний спосіб, надзвичайний спосіб. Що ми хотіли зрозуміти, то це як була створена система для такої складної логістики, можливості переміщувати велику кількість стандартизованих товарів, передавати їх максимально стандартизовані пакети, і як це розвалилося в межах такого от індустріалізованого капіталізму. Ми почали дивитись, де є провали, що працює не так в системі виробництва та дистрибуції, розподілу. Ми почали дивитись на нові форми, вивчати нові форми солідарності, нові мережі, зокрема, як це працювало на таких сайтах, як Facebook, і це функціонувало як дуже гнучка система накопичення або ж розподілу. Тобто мережі людей дуже швидко організовувались на Facebook, вони передавали товари і далі формували все це згідно з потребами. Для нас найцікавіше, по-перше, хочу сказати, що ці мережі були надзвичайно важливими, і ми дивилися перші тижні війни, як одна з мереж змогла пересунути понад 1 мільйон товарів на суму понад 1 мільйон буквально за тиждень. Було вражаюче бачити, як все це сталося. І так, тут був серйозний виклик щодо можливостей країн, національних країн, щодо того, як вони можуть відповідати, реагувати на такі кризи. Нам було цікаво, як ці мережі працювали настільки ефективно і які умови для цього були потрібні. Звичайно, Польщі це було легше вивчати, ніж в Південному Судані. Ну, не лише тому, що є абсолютна доступність телефонів та інтернету і такій доступності індустріально виробнених товарів, які можна просто придбати в магазинах і далі переміщувати в межах їхніх мереж. Тож ми вивчили кілька досліджень цієї теми. Ми вивчили питання, яке називається гуманітарна контрабанда. Це пересування дещо обмежених товарів через кордон, через системи волонтерів. Ви в Україні, мабуть, бачили такі речі, як от бронеплити, дрони, запчастини для автоматів Калашнікова та інше. Все це не зовсім військові товари,
Але все ж таки те, що стосується воєнної справи, тобто це не зброя, але напряму стосується бойових дій. І ми почали задаватися питанням, де тут є виклик до суверенітету країн, до України і до Польщі, до ЄС через великий обсяг транзиту, через кордон. Все це перевозилося в невеличких мікроавтобусах, але великий обсяг перевезень був насправді дуже великим. Ми почали аналізувати, як пересування цих товарів, переміщення товарів визначалося неможливістю України постачати власну армію, що є провалом з боку українського уряду, але й провалом з боку ЄС контролювати кордон. Було цікаво бачити шляхи, в які кількість всього збільшувалося з тим, як Євросоюз намагався контролювати всі ці переміщення. Для мене всі ці справи, потоки біженців і потоки гуманітарних та парамілітарних товарів в Україну, все це показало, як змушена міграція ставить під сумнів суверенність держав, тобто система міжнародного прихистку і система міжнародного прикордонного контролю. Це, по суті, просто способи сортування та категоризації. Ось такий підхід з мого боку. Це дуже грубе бачення, оскільки лише зараз я починаю все це продумувати, усвідомлювати. Але виникає запитання щодо питання того, як працює система міжнародного надання прихистку. Вона ніби шукає ідеальну жертву. Ідеальна жертва – це щось, що не можна звинуватити. Жертва, вона пасивна. Ідеальні біженці, вони є об'єктами бюрократичних дій, але не є учасниками бойових дій, конфлікту, і вони максимально стандартизовані. Тобто вони абсолютно підпадають під конвенцію 1951 року. Що має статися з людьми для того, щоб вони стали біженцями? Тобто це стандартизовані люди, які потребують щось стандартизоване, їхні потреби стандартизовані. Ми бачимо, як Всесвітня продовольча програма готує свої продовольчі пакети. Це абсолютно однакова кількість калорій для будь-кого, попри вік, масу. Це стандартна кількість калорій. What was the distinction for me in the Ukrainian crisis? Для мене чим відрізнялася українська криза? Здавалося, що принаймні на поверхні Україна відповідала цим критеріям ідеальної жертви, які визначає конвенція 51-го року. Російське вторгнення зробило всіх українців невинними жертвами колективними. Вони були більш чи менш пасивними, вони були переміщені, але вони не намагалися самі активно переміщатися. І переважно ми говоримо про достатньо стандартні історії того, що трапилося і чому були вимушені переміститися з України. І здається, що контраст дуже різкий, коли ми бачимо інші випадки вимушених мігрантів, яких можна вважати біженцями, але які не обов'язково ними вважаються. Зокрема, я поговорила із тими, хто знайомий з ситуацією на польсько-білоруському кордоні, сама там побувала. Там велика мішанина мігрантів з різних країн, різного віку, різних категорій, які намагалися перетнути кордони з Європейським Союзом нелегально. Що спільного у них було, це, власне, наскільки різними і різноманітними є їхні історії та походження. Якщо подивитися, наприклад, на людей, які намагаються перетнути мексикансько-американський кордон, то так само ми говоримо про людей, які, можливо, зазнають терору з боку держави, можливо, є
жертвами недержавних акторів, як, наприклад, наркокартелів, або хочуть покинути країну з якихось політичних причин, але в будь-якому випадку це не те, що окреслено конвенцією 51-го року. Тобто перша різниця, на мене, як на мене, відмінність – це не расіалізована якась відмінність, але те, що ці групи їх можна стандартизувати і звести до тієї категорії жертви, визначення жертви, які визначає конвенція 1951 року і яка приписана в законодавстві Європи та США. Що для мене цікаво, це те, що тоді постать біженця контрастує з постаттю активного працівника гуманітарної сфери, якщо, можливо, він актор громадянського суспільства чи якоїсь міжнародної організації, завдання якого такого працівника – допомагати пасивній жертві. І також контраст є із активним голосом дослідника, науковця, завдання якого – протистояти будь-якій системі, якщо вона несправедлива. Тобто ці хороші біженці, на відміну від хороших мігрантів, це люди, які є пасивними, і оскільки вони не є потенційними комбатантами, бо зазвичай ми говоримо про жінок і дітей, не про чоловіків, тобто за ними зберігається ця аура невинності і пасивності, неактивності. Вони не кидають виклик державній суверенності, суверенітету, бо не намагаються активно уникнути державного контролю. І вони також... Є різниця в тому, як їх можна розподілити на якісь чіткі категорії, стандартизувати. Українці, а це переважно жінки і діти, їхні історії можна легко звести до певного стандарту. Інші групи, про які я згадала, там ситуація інша. Мені здається, що оце питання про те, хто кидає виклик державі, це важливе питання, аби зрозуміти, чому ці різні категорії біженців по-різному сприймають і приймають. Отже, оця думка про расіалізовану відмінність між українцями та іншими, звісно, це спрощення, як ми всі розуміємо, вона співвідноситься з європейською расіалізованою категорією, яка не завжди тут є належним визначенням, і також певні місцеві категорії. Тобто є широка низка наративів, які відділяють, наприклад, українців і росіян з точки зору раси. Не можна просто разом вкинути в одну категорію білих. І так само є значні мовні, етнічні, соціальні, лінгвістичні тощо відмінності між вихідцями від Афганістану і Сирії, які ми ігноруємо, коли їх разом згруповуємо в категорію небілих інших або вихідців з глобального півдня. Тож мені не здається, що прості визначення раси і расизму дуже допомагають нам добре зрозуміти те, як люди відчувають на власному досвіді цю різницю, ці відмінності, або чому ці відмінності взагалі є. Діалог про расизм, на мою думку, навпаки, приховує фундаментальну різницю між цими групами, і ця різниця полягає в тому, чи кидають вони виклик державному суверенітету. Знову ж таки, повертаючись до конвенції 1951 року, вона була розроблена, перш за все, для людей, які за визначенням вважалися невинними. Тобто вони відповідали цьому критерію обґрунтованого страху, який змусив їх переїхати. Інша ситуація з мігрантами на польському кордоні, на кордоні із ЄС, їх не вважають такими ідеальними жертвами, натомість їх вважають загрозою державі. Або вони активні комбатанти, або вони активно шукають роботу, тобто вони економічні мігранти, а не біженці, на думку держави, або вони намагаються експлуатувати систему допомоги, як, наприклад, ми чуємо від деяких представників Сполучених Штатів Америки, і сам факт того, що вони перебувають на кордоні, він кидає виклик здатності держави перехопити, оцінити, категоризувати і бюрократичним чином обробити цю хвилю мігрантів. І в цьому, на мою думку, полягає різниця. Тобто різниця між групами не ґрунтується на расі, вона швидше полягає у відношенні, у стосунках, ставленні між державою та її внутрішніми процесами,
групування, категоризації роботи із людьми, які перебувають на кордоні. Ця розмова, ви згадували винятковий стан. Мені здається, що оця дискусія з посиланням на Габбена дуже часто повторювалася, але важливо думати про те, як люди, які намагаються незаконним чином перетнути кордон, також кидають виклик державі. Тобто люди, які в інакших сенсах відповідають визначенню біженця за конвенцією 51-го року, їх викидають із цієї системи, яка визначає біженців як біженців, власне, тому, що намагаючись перетнути кордон незалежно, вони кидають виклик здатностям суверенної держави визначати цей надзвичайний стан, винятковий стан. Отже, що я, власне, це намагаюся сказати, коли ми думаємо лише про біженців і не порівнюємо їх з іншими категоріями мігрантів, визначених на різноманітніші способи, ми втрачаємо з поля вплив категоризації, значення категоризації. Тобто сам той факт, що певним групам, на певних груп, на певні групи клеять ярлик біженців, невинних жертв тощо, а інших називають мігрантами без документів, економічними мігрантами, незаконними мігрантами тощо. Отже, оцей процес категоризації, який відбувається в такий спосіб, це той процес, який нам потрібно вивчати, а не обов'язково те, як далі поводяться із такими людьми. Дуже дякуємо, Елізабет. Спасибі ще раз усім нашим учасницям за їхні презентації. І я хотіла би нагадати нашим слухачам і слухачкам, що ви можете написати нам свої запитання. Це у чаті Zoom можна зробити, або в коментарях під відео, яке транслюється на YouTube, і хтось нам їх сюди в Zoom передасть. Тому запрошуємо свої запитання формулювати. Я як модераторка почну зі свого питання, мабуть, воно адресоване всім учасницям. Отже, я слухала всі ваші три презентації і думала про наступне, про відгук на переміщення людей на різних рівнях. Тобто, звісно, є рівень держави, є рівень волонтерських ініціатив та неурядових організацій, великих, маленьких, менших мереж солідарності, криза, власне, кризовий відгук міжнародних організацій, про це дуже багато говорили. Говорили також про національну державу, але, можливо, меншою мірою про міжнародну систему, яка в таких випадках починає працювати. І ще один аспект, про який не говорили, але який я згадувала, наприклад, у своєму дослідженні стосовно українських біженців у Франції, це роль мереж діаспори. Цей аспект дуже часто ігнорують. Попередні, наприклад, хвилі трудових мігрантів з України або українці, які жінки, наприклад, які вийшли заміж за французів і тепер очолюють франко-українські асоціації, і раптом вони мають ставати експертками в гуманітарних питаннях, питаннях допомоги, допомагати переміщеним. Цього вони раніше не робили. І вони, власне, беруть на себе великий шматок цієї роботи і відповідальність, якою не дає собі раду державу. Тобто вони теж важливий актор, який допомагає переміщеним людям. Отже, зважаючи на всі ці рівні, здається, що немає якогось такого логічного, комплексного логічної комплексної системи всеохопної. Тобто щось працює, якщо нам пощастить, щось не спрацює, щось може працюватиме як рішення рік або два, а далі ми не знаємо, що буде. На вашу думку, як має виглядати система, яка з одного боку є логічною, послідовною і зв'язаною, якими мають бути ці ключові актори, які
власне, забезпечують послідовність, логічність, передбачуваність в такій системній допомозі переміщеним людям, аби переконатися, що ці переміщені люди, звідки б вони не прибували, знали, що є якась система, на яку вони можуть покластися. І водночас ця система мала би бути гнучкою, аби швидко реагувати і реагувати ефективно. Різбет згадував, наприклад, ці великі ВО, так, які зараз показали свою неефективність, зокрема, якщо ми говоримо про перші місяці війни. В Україні так само місцева гуманітарна допомога переважно збиралася і надавалася не великими волонтерськими мережами, а не великими міжнародними організаціями. Тобто є оцей баланс, так, між гнучкістю і можливістю швидкого відгуку з одного боку, і з іншого боку, між якоюсь загальною послідовністю і більшою, більш всеохопною структурою, яка є довготривалою і передбачуваною. Якби ви могли прокоментувати це запитання, і також зв'язок між всіма цими акторами, так, які діють в рамках такої гуманітарної ситуації. Дякую. Можливо, ви хотіли би прокоментувати виступи одне одної. Будь ласка, запрошую вас до цього діалогу. Отже, хто хотіла би спочатку прокоментувати. Мені здається, що в міжнародному відгуку гуманітарному цікаво ось що, власне, те, як повільно ці великі агенції ООН, організації ООН реагують на раптові непередбачені ситуації. В цьому начебто полягає їхня робота, реагувати на ситуації, які негайно потребують відгуку, і за визначенням не є передбачуваними. І, отже, у нас є якась кризова раптова ситуація. В Україні вона, власне, була передбачуваною. Так, тобто це вже ситуація, яка тягнулася 7 років в тій чи іншій формі, і однак агенції, які відповідають за надання допомоги, не підготувалися до початку повномасштабного вторгнення. Вони, власне, не змогли опинитися там, де потрібно, і почати роздавати допомогу впродовж 4 років із початку повномасштабного вторгнення. Тому мені дуже цікаво те, як ці бюрократичні системи, які мають надавати допомогу, власне, перешкоджали надаванню допомоги. Вони не могли зробити те, що вони декларують як свою мету. Так, дуже дякуємо, Елізабет. Чи хотіла би хтось іще вступити і щось сказати? Вольга, можливо, хоче до нас приєднатися? Чи може я продовжувати? Давайте ви, а потім, якщо в мене буде якісь коментарі, я. Тоді кілька речей я хотіла би відзначити. По-перше, мені здається, це дуже цікаве зауваження, те, що сказала Елізабет, зокрема. Цікаве питання. Але повертаючись до цього питання, так, про ці рівні громадянське суспільство, НОО, тощо, які діють на різних рівнях. Мені здається, що тут ми постійно дивимося на різні рівні, але мені здається, нам також слід дивитися на них в хронологічному аспекті, як вони розвивалися, і тоді ми можемо помітити, що вони в багатьох випадках і в минулому, і зараз мені так здається, мене турбує те, що немає здатності, що відсутня, як говорила Елізабет, велика інституція, яка би забезпечувала піклування, і мала би бути готовою до відгуку, а цього вони не робили. І, власне, держави теж цього не могли забезпечити. Хоча історично ми бачили, що в певних контекстах вони надавали допомогу. Так, вони почали діяти, але на додачу до оцих рівнів, про які було сказано, я хотіла би також підкреслити, що важливо дивитися на те, як ситуація розвивалася впродовж певного часу, як організовувалися всі процеси вигорання, питання сталості і стійкості. І повертаючись до запитання про нездатність
таких великих організацій, які мають забезпечувати допомогу. Забезпечити допомогу, я можу сказати, що, наприклад, у випадку Австрії, оцей надзвичайний раптовий стан, це криза, звісно, всі ці організації, власне, мають допомагати в таких ситуаціях, але ці системи, по суті, було демонтовано. От, наприклад, після 2015 року, коли багато інфраструктурних заходів було введено в дію, вони пізніше були демонтовані, знищені. І ми питали, чому? І чому держава не бере на себе ніякої відповідальності? А громадські організації, представники громадянського суспільства, якими б не були цінними, їхня робота, їхній внесок, вони не можуть забезпечити всього, та й загалом це погана ситуація, коли ми маємо покладатися тільки на таких акторів, бо тоді ми говоримо про зменшення підзвітності і прозорості. Тобто, коли ми кажемо, так, це було, така допомога була, так, звісно, добре, але. І, наприклад, землетрусу Туреччині. Так? Держава і великі інституції, які мали давати допомогу, по суті, виявилися безсилими. І все, що було організовано, чи більшість, власне, це відбувалося через громадянське суспільство. Так, вони надали певну допомогу, але з точки зору сталості, стійкості і підзвітності, держава не взяла на себе відповідальність. І ці великі інституції, які мають надавати допомогу, вони теж не взяли на себе цю відповідальність. Власне, ми знаємо про їхні зв'язки із капіталом. Тобто, я хотіла таким чином відгукнутися на ваше запитання про ці рівні. Мені здається, треба дивитися на ці процеси уважно. Можливо, є якісь інші питання, які ми могли би розглянути. Якщо пізніше, можливо, залишиться час, я би хотіла задати певні питання Елізабет про суверенність, суверенітет. Тема, яку ви згадали, вона, мені здається, ключовою. Ми маємо дивитися на те, чи кидають вони виклик, власне, суверенітету держави чи ні. Я просто хочу коротко відгукнутися стосовно того, хто відповідальний, хто відповідав. Коли я потрапила на польсько-український кордон, я там була на 9-й день після початку війни, чи 10-й. І IOM, МОМ, Міжнародна організація міграції, на кожному пропуску встановила палатки, тенти, і там було пусто кожного дня. І я кожного дня почала фотографувати ці порожні палатки, світила їх і відмічала там МОМ, робила якісь підписи веселі, знущальні, типу, прекрасно проводити час, шкода, що вас тут немає. І кожного дня я, власне, їм відправляла фото їхнього порожнього тенту, писала, де вони, що вони роблять. Після 11, пройшло 11 днів, і вони заблокували мене з усіх облікових записів агенції ООН. Тобто я не могла більше відмічати в своїх дописах. З Хаєсом ситуація, а вони збирали гроші для допомоги. Так, ситуація така сама, вони так і не з'явилися. Я так само коментувала те, що вони ніяк не втручаються в ситуацію, вони мене теж заблокували. Отже, це припущення про те, як було в минулому, і те, як є зараз, це неправильне припущення. Тобто, припущення у нас таке, що колись вся ця мережа держав, міждержавних органів, організацій функціонувала як логічне ціле. Я би сказала, що ні, це не так. Це ніколи не було так в минулому, вони завжди діяли хаотично. Я, власне, писала дослідження, яке назвала «Хаос допомоги»,
якому говорила про хаотичний відгук на набагато менші кризи. І я зрозуміла, що навіть якщо ці агентства і організації кажуть, що в них є гарні механізми координації, наприклад, якщо ми говоримо про організацію в рамках ООН, яка відповідає за координацію гуманітарних питань, або інші подібні організації, по суті, вони є просто потужними силами, які надають допомогу дуже в хаотичний спосіб і спосіб, який покладається на імпровізацію. Де б вони не діяли, з часу заснування, наприкінці 40-х, на початку 50-х, всі ці організації завжди діяли хаотично і в імпровізаційний спосіб. Тобто ми бачимо продовження минулої тенденції. У нас буквально 10 хвилин. У нас є ще кілька коментарів у чаті. Є питання. Може, в нас не буде часу його і воно обговорити. Воно стосується ще критики великих державних інституцій, про що я щойно говорила. Елізабет, в Україні ця критика часто набуває неоліберального тону, коли прославляються всі ці групи на Фейсбуці, формальні мережі, громадські організації, нам кажуть, дивіться, держава не працює, великі НО не працюють, але ми разом можемо досягнути змін, дійсно впливати на ситуацію. Але, звісно, це не є довгостроковій перспективі сталим стійким процесом, люди вигорають, ми покладаємося на добру волю і бажання діяти цих волонтерів і цих мереж. Тобто постає питання про те, наскільки цей спонтанний прояв мобілізації і ентузіазму може бути в довгостроковій перспективі надійним ресурсом. Власне, Руслана це також коментувала в першій презентації, коли говорила про те, що австрійська держава всі ці її механізми тимчасового захисту і розмови про її благодійність, це говорить нам про нездатність держави запропонувати якісь більш сталі і довготривалі рішення. Тобто ця неоліберальна логіка, я хотіла її відзначити. Якщо в нас буде час, можливо, ми про це поговоримо. І є певні коментарі, які я хотіла би зачитати. От у нас є коментар про те, чи можемо ми розглядати державний відгук на українських біженців і біженців на польсько-білоруському кордоні як такий стан виключення в зв'язку із, зокрема, запровадженням статусу тимчасового захисту для українців. І, тобто, зв'язки між цією ситуацією і ситуацією біженців на польсько-білоруському кордоні. І ще одне запитання у нас в чаті. Чи бачили ви прояви солідарності між різними групами переміщених людей? І якщо так, то як це стало можливим? Чи є, власне, у вас якісь практичні приклади такої солідарності між різними групами переміщених людей? І також у нас є коментар. Зараз це великий коментар. Чи може я його прочитати? Це швидше коментар, а не питання. Тут йдеться про те, що... Тисячі людей в Польщі допомагали біженцям з України. Я сама із Люблінського регіону, одного з регіонів на кордоні з Україною, і в мене є таке враження, що багато ще змінилося порівняно з першими місяцями війни в пресі закордонній. Набагато більше говорять про переміж біженців, ніж про мій регіон. Великі НО і польський уряд не здатні впоратися із ситуацією, якби не було великого масового руху в моєму регіоні. Це великий регіон, а я живу на Заході. Зв'язки з передвоєнного часу пов'язані із тим, що українці працювали в сільському господарстві, відіграли значення. З'явилася проблема расизму, яка, наприклад, вплинула на становище українських рома. І
також студентів із азійських та африканських країн. Антиукраїнські настрої зараз стають все сильнішими. Йдеться не тільки про останню нещодавню виборчу кампанію, але також той факт, що є страх перед тим, що біженці з України, переважно жінки, наприклад, є в певному сенсі тому чи іншому суперниками для поляків. І, зокрема, це відчуття зростає серед молодих жінок з невеликих міст. Мені здається, у нас є 6-7 хвилин до завершення. Я, звісно, розумію, що ми не зможемо всі пункти тут охопити в цьому питанні, але, можливо, всі хотіли би запропонувати якісь фінальні коментарі. Можливо, Ольга також приєднається, яка слухала сьогоднішні презентації, ці коментарі. Тобто одна хвилинка для кожної із вас на якийсь фінальний коментар. І, на жаль, нам доведеться завершувати через 7 хвилин. Who would like to go? Хоче почати? Shall we go in the order in which we were presenting? Будемо йти за порядком, як ми робили презентації. Ну, тоді давайте Руслану. Ой, так багато запитань. Ну, добре, давайте перейдемо. Я не думаю, що я не зможу відповісти на запитання щодо винятковості, але є певний певне бачення, певний конструктивний підхід, і його треба аналізувати, що це є, як це включається в політичне бачення. Ну, коротко скажемо, що є сторінка про кризу українських біженців на Вікіпедії, і було створено 1 березня 2022 року, і тоді насправді ще не було так багато біженців, ще не було якихось проблем з реакцією, але дуже потрібно розуміти, що криза почала вимальовуватись просто ні звідки. Але так, я не зможу ось так обґрунтовано відповісти зараз. Якщо говорити про приклади солідарності, то під час цієї війни, з мого досвіду, я також маю посвідчення переміщеної особи в Австрії, я тут своєю матір'ю. Я б не змогла насправді вижити тут, якби не було в мене тут друзів в Австрії, які б мене не підтримували щодня. Тобто питання того, як це працює в політичній сфері, інколи важливе, інколи ні. Наприклад, залучення українців в Центральноєвропейському університеті під час останньої демонстрації на підтримку Палестини. Це один з прикладів такої солідарності, але детальніше не розповім, немає часу. Дякую. Дякую, Руслан. Ольга, може, слово вам? Хотіла б щось прокоментувати? Так, дякую. Дякую за те, що надали мені час. Дайте я відреагую на запитання щодо солідарності. У нас є певні матеріали, багато ГО, особливо тих, які організовані з самих низів, ще там з 2015 року, і допомагали людям, які втекли з Сирії і ширшого регіону. Далі є люди, які допомагали цим людям. Тепер ті самі люди допомагають українцям, переміщеним українцям. І ці люди були одні з ключових сил волонтерів, які працювали, зокрема, в центрі прибуття у Відні. І вони знали, як надавати таку допомогу. І така допомога була надзвичайно важлива саме для нас. Ми намагалися віддячити. І так, це та сама історія, коли жертви тікали від імперіалістичної сили в Сирії так само. Люди
були жертвами дій російської армії, це було так чітко зрозуміло. Тобто були точки доторку для розбудови солідарності. Повернемося до попереднього запитання, коли говорили про організації, треба говорити про те, як має працювати система. І один з фокусів нашої презентації – це розуміння не те, що вся організація не працює, а те, що вся система, все існуюче право розбудовані неправильно. Це не можна просто вдосконалити, оптимізовуючи організаційні питання. Це дійсно відображає те, що є певний намір. Намір обмежити міграцію. І цей намір насправді регулює багато політик з питань міграції. І якщо ми говоримо про різні ситуації, ми це відстежуємо. Тож це ідея не або-або, чи уряд добрий, чи ГО працюють краще. Треба розуміти, що має бути екосистема різних організацій, які б мали б різний рівень гнучкості, рівень підтримки з низів різний. Це можуть бути організації, пов'язані з урядом, громадські організації, і все це має залучати великі ресурси систематично. Але важливо розуміти, чи система, власне, налаштована для цього всього, чи буде ефект синергії для найкращого надання допомоги, чи насправді є якісь упередження. Ну, можливо, колеги погоджуються чи ні, я не знаю. Дякую. Дуже дякую, Вольго. Аїша, я гадаю, що у нас дійсно мало часу, і нам не потрібно... Так-так, Руслана, Вольга, вони описали дуже змістовно питання солідарності, дуже чітко, будуть дуже гарні приклади. Я просто передам слово Елізабет, а вже... Може, якщо раптом буде якась можливість. Ну, але так, ми готували наше дослідження разом. Нас було троє, ми співавтори. Дуже дякую. Я хочу лише додати одне питання, про яке ми не обговорили. Ми часто думаємо про геополітику, яка якось відокремлена від економіки, але це не так. Ці війни трапляються в контексті глобальної капіталістичної економіки. І одна з великих причин різного поводження з мігрантами з Африки або, скажімо, України, це те, як працює трудовий ринок. Наприклад, Польща була в захваті від приїзду українців, оскільки там вже було 3-4 мільйони українців, які працювали в Польщі раніше. Тобто, якщо приїжджали ще 5 мільйонів, так, це багато, але їх були готові прийняти, тому що вони були добре навчені, добре освічені і мали чітке місце на ринку праці Польщі. Як казали в одному з коментарів, так, вони були готові працювати в галузі краси, і дійсно там були робочі місця, тоді як африканські мігранти, у яких гірші вміння в місцевих мовах, гірше працюють з комп'ютерами, вони не готові бути, наприклад, графічними дизайнерами, вони менш бажані на ринку праці Європи, і тому їх розглядають як більш проблемних. Не можна розділяти те, як приймаються мігранти, від ширших економічних питань. Це також правда для США, де якби ми не документували все це, ми б не мали функціональної системи постачання харчів. Якщо немає нелегалів мексиканців, то не буде й авокадо. Тому дійсно, потрібно все це розглядати разом, економіку та те, як приймаються мігрантів. Дякую, Елізабет, дякую за ваші роздуми.
Насправді є дуже багато запитань. Є багато відповідей, є багато думок, які тепер нам треба всім обдумати, пропустити крізь себе, але будемо завершувати, тому що так є дуже цікаві ідеї. Будемо обдумувати кожна і кожен окремо. В нашому журналі також. Ну, ми вже вичерпали наш час, будемо завершувати. Перш ніж завершимо, давайте ще раз оголосимо, що буде ще одна секція нашої конференції. Наша конференція насправді триває вже другий день. І остання секція розпочнеться о 18:00 за київським часом, тобто через півтори години. Щодо питання авторитарних режимів та імперіалістичної агресії.